Він збирав інформацію про блокпости, протиповітряну оборону, командні пункти, військові частини, поліцію, СБУ і стратегічні об'єкти та передавав співробітникам ФСБ, які його завербували. Жителя Одеси на прізвисько «Професор» Служба безпеки затримала на гарячому, коли він фотографував обласну військову адміністрацію. Привіт, професор. Чому ви вибрали позивний «Професор»? Мене завжди з дитинства називали, я всю життя в очках ходив. «Професор»? И всегда называли профессором. А как вы считаете, вы справились с поставленными задачами ФСБ Российской Федерации? Я думаю, нет. За паспортом Юрій Толкачов. Йому 60 років, за фахом кравець. У суді розповідає, цілком розумів, для чого росіянам потрібна була така інформація. Ну, якоби мені как объясняли, що це типа центр прийняття рішень. На мушку, як говориться. Нанесення каких-то можна. Толкачов стверджує, ФСБшники знайшли його влітку у месенджері Telegram. Запропонували співпрацю, тиснули психологічно, він піддався, втім, не приховує, хотів і грошей заробити. Ну, на той період у мене підходив срок проживання, і треба було оплачувати за жилье. Ну, вынуждено мене просто поджимало вот эту вот ситуацію. Проте оцінили росіяни зраду батьківщини не надто дорого. Загалом на банківську картку професора ФСБшники перерахували 5 тисяч гривень. Вони як би обіцяли, що буде більше, більше, більше. Да, от не цікаво, як от ви стільки років прожили в Україні і так от в такому віці, і отак от вас чому захотілося послужити агресору. Я прошу прощення українського народу, що я совершив таке преступление. Толкачов каже, повністю визнає свою провину та, виявляється, завжди засуджував російську агресію проти України. Але у прокуратури інша інформація. В ході слідства було встановлено, що ця особа проросійськи налаштована, підтримує збройну агресію Російської Федерації. Вірогідно, у зв'язку з цим з ним зв'язалась спецслужби Російської Федерації, оскільки розуміли, що особа може сприяти їм. Ба більше, за даними слідства, Толкачов вербував інших громадян України для співпраці з ворогом. За всі ці дії, за статтею «Державна зрада», йому загрожувало довічне ув'язнення. Але сторона захисту виступила з клопотанням, мовляв, Толкачов хоче укласти угоду про визнання винуватості. Прокуратура не заперечувала. Також враховано те, що Толкачов сприяв слідству та надав покази стосовно осіб, які його вербували, це особи, співробітники ФСБ РФ, а також інших особ, яких він залучив до участі у аналогічних кримінальних правопорушеннях. Зрештою, судді призначили професору покарання – позбавлення волі на 15 років з конфіскацією майна. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.